Запрошені на фотовиставку хмельницькі старшокласники залишали вподобайки у вигляді сердечок-наліпок поряд із фото. Дев'ятикласницю Олесю Лунь виставка вразила розміттям стилів, та найбільше сподобалася робота шепетівчанки Наталії Рули «Моя наївна синя корівка». Я надихнулася цією виставкою, так як побачила талант моїх людей, які живуть в моєму місті. Також навіть ця виставка мене надихнула на одну таку думку, можливо, теж зайнятися цим справою, тому що дуже красиві роботи, дуже гарно можна проявити себе. Методист навчально-методичного відділу художньо-естетичного виховання школярів Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віта Грабова каже, обласний заочний конкурс робіт юних фотоаматорів проводять щороку у вересні-жовтні. Чорнобілі та кольорові фото приймають у форматі А3. На конкурс ми приймаємо фотороботи у 10 номінаціях. Найпоширенішими номінаціями виявляються флора-фауна, портрет, пейзаж, натюрморт, архітектура. Ми запрошуємо високопрофесійне журі, вони оцінюють ці фотороботи. За її словами, фотоконкурси та фотовиставки покликані залучити дітей до співпраці, до мистецтва фотографії. Цьогоріч, каже Віта Грабова, на конкурс прислали понад 350 робіт зі всієї області. Професійним членам журі було важко обрати перші місця, але все-таки вони обрали, ми надіслали ці фотороботи і зараз ми очікуємо результати стосовно всеукраїнського конкурсу. За словами голови журі конкурсу фотохудожника Анатолія Іванова, з кожним роком кількість та якість заявлених фоторобіт зростає. Хоча є й такі, хто заявляє фото з інтернет-джерел за свої. Їх одразу ж відсіюють. Вибирати не так просто, тому що хочеться бути об'єктивною. У нас працює 3 члени журі, тож ми проходимо до якогось рішення. Вибираємо кращі роботи, оцінюємо в балах, бо така вимога організаторів конкурсу. Багато жанрів переплітаються у тих 10 номінаціях, які ми оцінюємо. Інколи виникають суперечки, для якої номінації відвести роботу. Оскільки умови конкурсів такі, що номінацію вибирає автор і керівник гуртка, то ми таким чином і вибираємо. Переглянути світлини юних фотохудожників можна до 10 січня. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.